Доброго дня! На каналі «Поділля Центр» випуск новин. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Мітинг «Реквієм» біля пам'ятника героям Чорнобиля-пожежникам відбувся сьогодні в 10-й годині Хмельницькому. На захід запросили ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. Хвилиною мовчання рятувальники Хмельниччини, посадовці області і міста Хмельницького вшанували пам'ять загиблих під час ліквідації техногенної аварії на Чорнобильській атомній станції та тих, хто помер після від непомірного радіоактивного опромінення. Аполінарій Швець перебував на ЧАЕС за 10 днів після вибуху на станції. Тоді йому було 42 роки. Формувався такий, як би нам казати, сводний отряд. Я в то время працював начальником части на Хмельницькій атомній станції, ну і возглавив этот отряд. Коли працювали непосредственно на блоке, бо ж блок ще був відкритий, коли ми приїхали, ще повністю відкритий був блок. Поэтому все это, столб огня стоял, этот, ну, с пелью, это пель, все, она же съедала по территории. Поэтому в кого было, допустим, горло где-то слабоватое, сразу начали хрипеть. Вот это первые такие признаки были. Аполлінарій Швець після перебування на ЧАЕС, каже, почав хворіти. Рік приходу і получаєш визов, їдеш в Київ. Так я 3 роки їздив в Київ, этот, відділення лучової патології. Ліквідаторів техногенної катастрофи на мітингу називають героями. Ростислав Жук, який 86-му працював начальником відділення цивільної оборони, формував загони ліквідаторів, каже, героєм себе не вважає. Ми не герої. Ми просто виконували свій обов'язок, але в умовах небезпечних для життя. Ростислав Жук згадує, коли він перебував на ЧАЕС, радіаційний фон перевищував допустимі норми в сотні разів. Але ліквідатори працювали без засобів захисту від радіації. Їх просто не було. Захисту у нас не було. Абсолютно. От так, як ми з вами стоїмо, і все. І єдине от давали, ви ж бачите, ліпісток називається. Він радіацію не бере, він тільки пилюку цю пропускає. Обідно за хлопчиків, які стояли, я їх називаю хлопчик, бо я більш старший був. Солдати строкової служби, вони несли охорону, там несли. І стоять теж без захисту, без нічого, і багато було. Присутні на мітингу поклали квіти до пам'ятника героям Чорнобиля-пожежникам та запалили свічки у каплиці у пам'ять про загиблих. Зараз в області є 8 тисяч людей, які мають статус чорнобильців. Держава надає їм пільги при оплаті житлово-комунальних послуг та забезпечує санаторно-курортне лікування. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Меморіальні заходи до 33-ї річниці Чорнобильської катастрофи сьогодні продовжились богослужіння в Покровському кафедральному соборі та мітингом реквієм біля пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля. Щорічно в Хмельницькій бібліотеці для дітей номер 12 напередодні річниці Чорнобильської катастрофи відбуваються зустрічі зі свідками тих подій, розповідає завідуюча бібліотеки номер 12 Тетяна Любенчук. Дуже приховувались ці всі події, інформація видавалась дуже дозовано. І коли слухаєш людину, яка була ліквідатором на ЧАЕС, ну, просто дуже, дуже страшно. І дітям це взагалі цікаво, тому що інформації не дуже багато. А коли говориш з людиною, яка це все пережила, це зовсім не те, що ти читаєш в книжці чи бачиш по телевізору, це зовсім інші відчуття. За словами ліквідатора Чорнобильської катастрофи Лідії Соболь, для запобігання наслідків розповсюдження радіації люди приїжджали в Чорнобиль звідусіль. У нас на 1 травня було 100 при нормі 15-17. Забирали зелені, траву брали, значить, на полі, по місцю, по території Хмельницька, на території госпіталь. Дитячі заклади, пісок, ґрунт, контролювали, ну, молочні продукти особливо. Доставка молочних продуктів, наша лабораторія робила дослідження. Приїхали, нам зразу організували помивку, зустріла нас бригада Сумської санепідслужби, помістили в районній лікарні на кровавих матрасах, подушках, так і в хірургії, хірургічне відділення. На другий день ми отримали вже постільну білизну. І так
началась наш цей непосильний труд. До 14-ї години близькі та друзі прощатимуться з боксеркою Юлією Лясотою у Хмельницькій ритуальній службі на вулиці Толстого. Поховають спортсменку на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Нагадаю, 28-річна жінка перебувала в реанімаційному відділенні Хмельницької міської лікарні. Про це нам телефоном розповів головний лікар медзакладу Володимир Розгонюк. За його словами, спортсменки діагностували тромбоз судин печінки. Це захворювання не лікується. Єдиний вихід – трансплантація. До лікарні Юлія Лясота поступила 22 квітня в критичному стані. Лікарям вдалося його стабілізувати до стабільно важкого, і дівчині вже краще не стало. Позавчора о 6:30 вона померла. Юлія Лясота була членом збірної України з боксу, здобула медалі в чемпіонаті України та міжнародних змагань. 8 квітня цього року в зоні проведення операції Об'єднаних сил загинув її батько. Микола неживий. У Юлії Лясоти залишився 11-річний син та мати. Зараз у Хмельницькій міській лікарні відкривають відділення гемодіалізу. Повідомляє наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Вона перебуває на місці події. За її словами, у новому відділенні встановили обладнання вартістю понад 10 мільйонів гривень, 10 апаратів для гемодіалізу. Про це її повідомив директор компанії-постачальника Ярослав Шатковський. Відділення розраховане на 55 пацієнтів та встановили 10 багатосекційних ліжок з матрацами, які підлягають вологій дезінфекції. Голова громадської ради при міському управлінні охорони здоров'я Олександр Янциловський каже, відділення забезпечить потреби містян, які проходитимуть лікування. Прес-конференція «Доступність фестивалю «Республіка» відбудеться завтра у Хмельницькому молодіжному центрі. Про це повідомляє координаторка фестивалю Анна Левшун. За її словами, під час заходу обговорять питання перебування на фестивалі людей з інвалідністю. Завтра ми презентуємо власне відеоролик, презентуємо нашу програму на спільнокошті. Хочемо залучити людей, які, можливо, співпрацюють із людьми з інвалідністю, можливо, це якісь волонтери, які зацікавлені у подальшому співпрацювати, якісь громадські організації, які можуть надати якісь певні ресурси, можливо, там допомогти у організації того самого трансферу, якісь соціальні таксі. Наша мета – це, власне, встановити на фестивалі «Республіка» три платформи для людей з інвалідністю, спеціалізовані біотуалети, організацію трансферу туди-назад. За словами Анни Левшун, на минулорічному фестивалі було 50 людей з інвалідністю. Минулого року ми встановлювали дві платформи для людей з інвалідністю і встановлювали спеціалізовані біотуалети, також трансфер. Ми побачили, що досить таки зручно їм соціалізуватись таким чином, спостерігати за фестивалем, оскільки вони не часто на таких заходах через відсутність видимості простої, звичайної. От, і ми хочемо цьогоріч збільшити цей обсяг людей, тому що розуміємо, що таких людей у місті досить багато. Анна Левшун додає, прес-конференція розпочнеться завтра о 16-й годині в молодіжному центрі. 20-й ювілейний фестиваль «До дня довкілля» у Хмельницькому «Свіжий вітер» 2019 відбувається в ці хвилини біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, повідомляє заступник начальника управління молоді та спорту міської ради Олена Манзій. За її словами, на фесті школярі 24 навчальних закладів представляють три номінації – «Екопроект», «Екопісня» та «Екомода». Там працює наша кореспондентка Анастасія Олексюк. Від неї ми дізнаємося подробиці цьогорічного фестивалю «Свіжий вітер» в наших наступних випусках новин о 17 та о 19. Перекладацька резиденція «Транслаторіум» завершила роботу в Хмельницькому, розповідає кураторка резиденції Тетяна Радіонова. За її словами, протягом тижня учасники разом перекладали сучасну британську п'єсу. Це п'єса сучасної британської драматургії Ніколи Маккартні, яка називається «Дім», і п'єса на складну таку досить соціальну тематику, оскільки вона зачіпає і проблеми взаємин сім'ї, і тему алкоголізму, і тему ставлення до людей з особливими потребами. Переклад здійснювали 4 перекладачки-резидентки, які приїхали в Хмельницький на тиждень з різних міст України, і, власне, вони, кожна з них перекладала окремо героїню. Сценічні читання ми проводимо спільно з акторами і режисером театру Старицького. Режисером є Дмитро Гусаков і 4 акторки театру. Сьогодні ввечері готовий переклад читатимуть у театрі імені Михайла Старицького. Містику з посмертними записками із назвою «Гоголь» з Google покажуть у монотеатрі «Кут». Автори постановник п'єси – Євген Курман, виконавець головної ролі – Володимир Смотритель. За його словами, події п'єси відбуваються в анатомічному театрі. Головний герой оживає, і крізь нього проходять тексти посмертних записок Гоголя.
Вистава відбудеться сьогодні о 18-й годині в монотеатрі «Кут». Більше новин дивіться в наших сьогоднішніх випусках о 17-й та в підсумкових о 19-й і 20-й 30. До зустрічі!